Науковці створили перший український детектор брехні. Він має 7 датчиків, що фіксують тиск, дихання, серцебиття, рухи і навіть потовиділення людини. Отримані дані аналізує процесор та на монітор виводить результат. За ним і виявляють брехунів. Якщо поліграфолог кваліфіцірований, професіональний, опитний, то він завжди вияснить ті моменти, які намагається скрити тестуванням. Від іноземних аналогів вітчизняна машина правди вигідно відрізняється компактністю і програмним забезпеченням. Вона у рази дешевша за закордонні аналоги. Та таємниці вивідує не гірше. Ваше ім'я? Дмитрій? Ні. І ось ця реакція, яка сопряжена з одразу ж йдущою після відповіді, це є реакція на заданий вопрос, на пред'явлений стимул. Під час перевірки доводиться відповідати на сотні незручних запитань. Сьогодні поліграф активно використовують під час судових розглядів. Популярний він і в ході пошуку співробітників приватними компаніями. Коли роботодатель хоче знати, употребляв ли чи употребляє наркотики, наприклад, кандидат на якусь должність. Можливо, цей кандидат совершав якісь махінації на предыдущому місці роботи, кражі. А найбільше замовлень у поліграфологів на перевірку у подружній зраді. Аби вивести на чисту воду невірного чоловіка чи дружину, ревниві українці не шкодують грошей. Відсотків 60 є замовників, да, звертаються з різними питаннями абсолютно. Там, ну, це, як кажуть, невдячна справа, тому що, знаєте, вже сам факт підозри, да, він вводить людину в певний стан стресу. Український детектор брехні назвали «Рубікон». Вітчизняне ноу-хау вже вирішили придбати Міноборони та СБУ. Тестуватимуть співробітників. Лариса Бондар, новини телеканал «Віта».